Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 25 жовтня. Сьогодні у випуску. Усі об'єкти соціальної сфери до кінця тижня отримують тепло, обіцяє міський голова. 95% лікарів Сумщини є в електронному реєстрі. Нові вистави і музичні програми. Щепкінці анонсують 86-й театральний сезон. Усі об'єкти соціальної сфери до кінця тижня отримують тепло. А ось сумчанам, яких обслуговувала котельня північного промвузла, треба почекати. Міський голова запевняє, не пізніше, ніж за тиждень опалення таки підключать. Ми щодня проводимо наради і спілкуємося з представниками котельні північного промвузла, з керівництвом заводу. Також ми ведемо перемовини і присутні на всіх перемовинах, які вони ведуть з газотрейдером, з підприємством «Інвестсервіс», яке є київським підприємством, яке є постачальником комерційного газу на підприємство СНВО. Ми ведемо перемовини з ними, і ми сьогодні їм кажемо про те, що ми готові бути гарантами і того, що розрахунки відбудуться. Для того, щоб це гарантії ці були, у нас є декілька шляхів, і ми їх пропонуємо. Ми також пропонуємо їм передати котельню або в оренду, або ми готові її забрати у власність, для того, щоб цих проблем в подальшому не було. Тому що сьогодні ті розрахунки, які вони не здійснили між собою, вони є причиною того, що вони їм НАК відмовляє на постачання газу. НАК сьогодні їм готовий поставити надати їм номінацію, надати їм ліміти. Ми підписали реструктуризацію їх боргів перед НАКом. НАК є державна компанія, ми є органи місцевого самоврядування, ми це питання всі узгодили, але їхня комерційна діяльність, ми не маємо права втрутитися в неї шляхом якихось розрахунків державним або місцевим бюджетом. Що ми чекаємо від них відповіді? Я думаю, що протягом тижня питання всі повинні бути вирішені. Я їм сказав, що температурний графік нам не дозволяє більше, ніж через тиждень подати тепло. Ці питання розглянуть на позачерговій сесії Сумської міської ради 26 жовтня. Кількість підписаних із лікарями декларацій, договорів, укладених із Національною службою здоров'я, автономізованих медичних закладів та соціологічне опитування. Інститут аналітики та адвокації дослідив стан впровадження медичної реформи у регіонах. Які результати на Сумщині? Дивіться далі. Громадська організація «Інститут аналітики та адвокації» дослідила стан впровадження медичної реформи на Полтавщині та Сумщині. Ситуацію вивчали останні 6 місяців. Кількісний компонент полягав у тому, що ми фіксували кількість підписаних декларацій, кількість автономізованих лікарень, кількість підписаних договорів. Ми досліджували програми місцевих стимулів. І ми розуміли, що чистої аналітики буде замало, необхідно все ж таки у вас, у медиків, запитати, то як вам, власне, відбувається реформа. Саме тому провели соціологічне опитування, до якого залучили лікарів первинної ланки, завідувачів амбулаторій, керівників центрів надання первинної медико-санітарної допомоги, начальників профільних відділів і управлінь, а також міських і селищних голів у Лебединському, Конотопському та Сумському районах. У проведенні приписної кампанії за охопленням райони іноді випереджають міста. Багато молодих лікарів підписали вже більше декларацій з пацієнтами, ніж їхні більш досвідчені колеги. Найпроблемнішою точкою в тих регіонах, які ми аналізували, є саме місто Конотоп. Там фактично дуже довго відкладався процес навіть прийняття якихось рішень, тому що сесія не відбувалася 1,5 роки. І лише 27 вересня там міська рада прийняла рішення про те, що їхні міські заклади будуть автономізуватися. Автономізувалися по області, тобто перетворилися з бюджетних на комунальні некомерційні підприємства 37 медичних закладів. 30 підписали договори з Нацслужбою здоров'я. Ці 30 увійшло ще 7 приватників. Наприклад, для Полтавщини з приватників лише одна лікарня підписала, яка в Кременчуці. У вас цей показник 7,
Тобто можна говорити вже на основі цих даних, що приватному бізнесу, вочевидь, на Сумщині цікавіша медреформа, ніж на Полтавщині. Із початку місяця показники підвищились, говорять представники обласного управління охорони здоров'я. 48% ми заключили декларацію вже по Сумській області. І в цілому із тих 46 закладів юридично самостійних, як було озвучено, так, що стали некомерційними підприємствами, так у нас вже 30 заключили угоду. І отримала Сумська область 16 мільйонів коштів зараз. В електронній системі нині зареєстровані 95% лікарів Сумщини. Тетяна Мостіпан, Андрій Чешенко, АТВ. Сумчани платитимуть за тепло на 20% більше. Вартість гарячої води зросте на 24%. Таке подорожчання є незаконним, говорить правозахисник Олександр Соколов. Бо про відкриті слухання, які є обов'язковими під час підняття тарифів, сумчани навіть не чули. У пам'яті сумчан досі лишаються скандальні минулорічні слухання з питань підняття тарифів на тепло та гарячу воду. Підроблені протоколи, нагадує Олександр Соколов, є доказами у справі, яка за його позовом слухається в суді і вчергове має бути розглянута у грудні місяці. Попри це, говорить правозахисник, тепловики вирішили підняти тариф ще. На фоні того безпреділу, який відбувається сьогодні в нашому державі, сумські тепловики вирішили втихую, я підчеркиваю, втихую, підняти тарифи на тепло і гарячу воду. В середньому на тепло тарифи повинні зрости на 20%, на гарячу воду – порядка там, 24%. Цього разу, говорить правозахисник, слухання нібито провели. Єдине, сумчани про них нічого не знали. Оголошення про збори громади знайти було складно навіть за бажанням. Ми знаходимося на сайті офіційному Суми Теплоенерго. Є тут такий розділ «Новості і события». Нажимаємо. І є об'явлення. Да? Тобто, вполне логічно, щоб це об'явлення знаходилось іменно тут. Ми дивимося, що є останні новини – за июль і за октябрь. А відкриті слухання вони проводили в сентябрі. В цій категорії новостей відсутствує це об'явлення. А де ж вони тоді його запрятали? Ми заходимо в підприємство, розділ, нормативна база. Далі йде дуже багато тексту, ви самі бачите, нормативки, всяких таблиць непонятних. І в самому кінці, от бачите, є інформація детальніша. Ми сюди натискаємо. И видим объявление о том, что 6 сентября в 9 утра на Лебединской 7 в актовом зале проводились открытые слушания. Процедура підвищення тарифу передбачає проведення відкритих слухань. Протоколи засідань підписує влада і тепловики. На основі цього НКРЕКП готує проект. Після цього мають відбутися повторні слухання, і лише тоді може бути затверджений новий тариф. Ми поки що знаходимося на першому етапі, коли вони без нас провели эти открытые слушания. У нас, как минимум, еще есть возможность противостоять этим монополистам. Вот я призываю людей присоединяться к нашей команде. Основне завдання сумчан, говорить Олександр Соколов, відслідковувати інформацію на сайті тепловиків і дати максимальну явку на другі відкриті слухання, які стануть вирішальними у зміні тарифів на тепло і гарячу воду. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Підтримка молоді – запорука економічного розвитку держави. У цьому переконаний народний депутат України Вадим Івченко. Обранець зустрівся зі студентами СНАУ. Які питання обговорювали? Дивіться у сюжеті. В аудиторії збираються десятки студентів СНАУ. Усі вони здобувають різні спеціальності. Тут майбутні юристи, аграрії, екологи, економісти. За кілька років вони стануть до роботи на благо країни, а сьогодні їм потрібне підґрунтя для саморозвитку. Дуже важливо, що коли студенти, які навчаються, до речі, от СНАУ нашому, да, щоб вони також розуміли, що майбутнього їх чекає. А зараз вони навчаються, вони відповідні знання отримують. І треба, щоб вони вже сьогодні формували свою свідомість і своє бачення розвитку аграрної промисловості, сільського виробництва, сільського господарства в нашій країні. Для нас, містян, для міського господарства, це, ще раз наголошую, є дуже важливо. Саме тому народний депутат від Батьківщини Вадим Івченко приїхав поспілкуватися зі студентами про їхнє майбутнє в Україні.
Мені все ж таки близька аграрна галузь, і я є сьогодні заступником голови аграрного комітету. І я фактично, знаєте, для себе відчуваю завжди аграрні вузи як рідні. Але не всі і більшість людей, випускників аграрних вузах, не йдуть по спеціальності працювати. Це сьогодні авангард, авангард економіки, і я вам скажу більше, при правильній постановці і розвитку аграрного сектору ми можемо подвоїти, потроїти наше ВВП. Що це означає? Це означає додаткові кошти для зарплат, пенсій і різних інвестиційних проєктів, які будуть впроваджуватися в країні. Для цього слід забезпечити юних фахівців роботою та гідною зарплатою. Не отримуючи умов для розвитку від держави, молоді спеціалісти використовують свої вміння за кордоном. Тому, говорить нардеп, сьогодні в Україні слід розвивати програми підтримки молоді і сімейних фермерських господарств. В першу чергу переконаний, що підсилення, серйозне підсилення в плані менеджменту, в плані молодих енергійних, якраз в лиці оцих гарних молодих людей, які сьогодні дуже уважно слухали народного депутата Вадима Івченка, який опікується якраз аграрними питаннями, аграрним напрямком. І тому глибоко переконаний, що якраз оці діти, умовно діти, вже досить дорослі, якраз з них можна писати чисту сторінку, писати і формувати наступний менеджмент в аграрному бізнесі. Є навіть такі студенти, які опановують професію не лише в університеті, а й на виробництві. Я по спеціальності еколог, і я вже працюю в агрофірмі. Ми співпрацюємо з інженером по охрані труда і екології, теж ми з ним працюємо. Я планую працювати, планую поступати в аспірантуру, далі в університеті. Я зараз закінчую 6-й курс і планую поступати далі, розвиватися в цьому плані. Я услышала те, що ми нужны області, ми нужны стране, тому що в нас є та жилка, в нас є тот талант, можна сказати, стремління к чему-то добиться і підняти это все до какого-то много лучшего уровня. Я планую далі работать в юридической сфере, и лично у меня уже сложилось конкретное видение того, что менять законы не нужно, не нужно менять все глобально. Нужно находить механизм работы этого всего. Крім того, освічену та перспективну молодь слід максимально залучати до роботи в органах влади та місцевого самоврядування. Юлія Володимирівна Тимошенко якраз і ставить наголос на тому, щоб максимально в партійні ряди залучалась молодь. У нас 30% молоді, людей до 30 років. Ну, якраз сьогодні яскравий приклад спілкування такого нормального, відкритого, прямого спілкування з молоддю. Ви бачили їх посмішки, їх відкритість таку. Ну, і головне, звичайно, що, щоб ці молоді люди, які якраз є такою гордістю і першими нашої нації, да, вони залишалися в країні, розвивали місто, розвивали область, розвивали державу. Молоді спеціалісти мають бути рушійною силою України. Тож завдання держави – створити умови для їх навчання і реалізації. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Скляний звіринець, Сірано де Бержерак, у чарівнім світі звуків, ти диво світу, музика чарівна. Щепкінці відкривають 86-й театральний сезон. Артисти вкотре готові здобувати симпатії своїх шанувальників. Попереду на глядачів чекає 4 яскраві прем'єри. Лісова пісня, танго, Гамлет, моя леді. 9 блискучих прем'єр, активна гастрольна діяльність, 300 вистав, десятки всеукраїнських фестивалів та міжнародних конкурсів. І головне, понад 80 тисяч глядачів, які відвідали спектаклі ювілейного 85-го театрального сезону. Відбувся перший всеукраїнський театральний фестиваль «Премія Гра». Ну, мабуть, ви про це чули. Все-таки ми війшли до п'ятірки найсильніших театрів України. Ви знаєте, я думаю, якщо ми далі будемо йти слідом за театром Івана Франка, тобто він на 4-му місці, ми на 5-му, то нас це цілком влаштовує. Я думаю, що для сумчан, для всіх шанувальників театру, ну, це багато про що говорить. Ходіть до театру. Сьогодні тут такі
вершки мистецькі зібрані. Після літніх канікул щепкінці повернулися з новими творчими ідеями. 25 жовтня 86-й театральний сезон розпочнеться прем'єрою вистави «Скляний звіринець» за твором відомого американського драматурга Теннессі Вільямса. Використовувалися автобіографічні факти при написанні драматургом. І, власне, те, що з психологічної драми в нас вийшла така психологічна драма з елементами детективу, я думаю, що це має додати цікавості глядачеві, бо ну, ми любимо детективи, з'ясовувати, що сталося, хто винен і хто ж вбивця. От, то в нашій в нашій виставі це все є. Є, да. Так що запрошуємо порозгадувати наші ребуси. Для головного режисера Артемія Ніщенка, який замінив на цій посаді Антона Меженіна, це перша постанова у Сумському театрі. Випускник Київського національного університету театру, кіно і телебачення імені Карпенко Карого. Закінчив майстерню Вахтанга Чаїдзе. І до приїзду в Суми був художнім керівником Чернігівського театру. Естафету вистав новий режисер передасть своєму колезі Роману Козаку. 1 листопада на головній театральній сцені Сумщини вируватимуть справжні пристрасті. Глядачі побачать романтичну історію про Сірано де Бержарака. У виставі задіяна фактично вся трупа театру. Ми пробуємо нові для себе якісь моменти, в яких ми давно, можливо, театр раніше і працював в цих жанрах, але давно цього не було. Це усі можливі батальні сцени і так далі, тому подібне. При тому всьому важкому і дуже заплутаному сюжеті зберігати легкість і велику ексцентрику зовнішню. І наскільки нам це вийде, ми його отримаємо і побачимо в 1 листопада. Кожен сумського глядача зможе знайти свою нішу, тому що це як від юнацького якогось авантюризму, так і до дорослого практизму знаходиться вся ця п'єса. Вона не має меж ні в віку, ні в жанрах. Там є і від комедії до трагедії, від дурістики якоїсь до раціо. І тому, я думаю, любого глядача нашого сумського і, як я вже казав, гостей зацікавить ця постановка. А вже 27 жовтня на глядачів чекає яскрава музична програма «Ти – диво світу, музика чарівна». Театральний оркестр, він в силу своєї такої долі повинен вміти грати все. І глядач різний, як завжди. То ми, у нас є і музика сучасних кінофільмів, там «Джеймс Бонд» або ж «Соло Ангела» там, із списка Шиндлера. От. Потім є «Шарль Гуно», це класика, це виконує наша Тетяна Ластовецька, вокальний твір. Ну, різноманітне, соло для фортепіано з оркестром, соло для скрипки з оркестром. Ну, таке різноманітне, те, що ми сприймаємо, і те, що, як нам здається, ми в змозі зробити. А вже наступного дня з малої сцени вперше лунатиме музика Баха і Моцарта у виконанні ансамблів театру. На малій сцені, знову як інструменталісти, ми тут повинні показати свою майстерність, в ансамблях злагодженість. Так. І кожен з нас соліст. Ми представляємо ще на ваш суд такі жанри, як мотети, мадригали. Чи знають ці жанри наші слухачі чи ні? Ось ми перевіримо, познайомимо. Для того, щоб знали. Музика дуже філігранна. Це будуть дуети, тріо, квартети. Музика багатоголосна, і акапелла, і вокально-інструментальні ансамблі. Новий 86-й театральний сезон обіцяє бути насиченим та особливим як для глядачів, так і для акторів. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі корисна та цікава інформація. На все добре, до зустрічі!